У п'ятницю напередодні свята Пасхи у храмах відбувається щороку виніс або ж закладення плащаниці. В цей день багато вірян нічого не їдять, інші ж утримуються від споживання їжі перед святим обрядом, а до обіду сідають лише після того, як повернуться із церкви. Здебільшого обходяться продуктами з городу – капустою, ігриками, картоплею. Яких ще обрядів дотримуються українці у цей день, знають наші кореспонденти. Звичай обносити плащаницю у Страсну П'ятницю навколо церкви тричі зберігся і до сьогодні. На Галичині в цей день церковних дзвонів не чути. До храму віруючих закликають дерев'яними молотками. Вистукують спеціальними ручними калатальцями і діти. Відвідати обряд закладення плащаниці, кажуть священнослужителі, є доброю традицією для християн. Ми приходимо зі своїми родинами і йдемо до плащаниці на колінах. Мені здається, що ця традиція дуже є прекрасна і гарна, що ми, будучи на колінах, йдемо до Господа, дякуємо Його усі разом за те, що що Він дав нам це благословення і життя, і дав нам ту ціль нашого земного життя. В цей день до плащаниці Юлія приходить щороку. Каже, віддати таким чином шану Господу – обов'язок кожного християнина. Для християнських родин це є важливою традицією, які передається спокон віків, і це навіть і віра в Бога. В пасхальну неділю зранку обряд повторюється, потім плащаницю заносять у церковне святилище. Там вона лежить до наступного року.